Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Голови виборчих дільничних комісій поїхали до Роздільної та отримали бюлетені. Нагадаємо, що у Южному 9 дільниць для голосування. Під вечір 19 квітня члени виборчих комісій зібралися, аби порахувати бюлетені. Дільниці до процесу голосування вже готові, розповідають голови ДВК. Ми їздили у складі трьох членів комісії, були голова та два члени комісії, які були делеговані згідно рішення протоколу і постанови ДВК. Ми їздили у місто Роздільне, отримували бюлетні, акти, протоколи. По приїзду з міста Роздільне під супроводом поліції ми зайшли до нашого участку та провели процедуру перерахування бюлетенів і звіряння з актом від ОВК кількістю переданих бюлетенів і кількістю наявних на участку. Все зійшлося, отримали ми 2000 бюлетенів згідно акту передачі ОВК. Після підрахунку кількість стала незмінною, також 2000 бюлетенів.